За рішення про відтермінування штрафів в основному і в цілому проголосували 284 депутати. Подав проєкт закону президент. Хочемо сказати, що оце відстрочення до кінця року, яку ми пропонуємо і щодо штрафів, щодо спрощеного порядку оформлення автомобілів, це є вже останнє рішення. Більше за цим ми до цього рішення повертатися не будемо. Утрималися від голосування 8 депутатів, ще 38 виступили проти законопроєкту. Це представники фракції партії «Європейська солідарність» і «Голос». Фактично, ми вже раз продовжили дію – 180 днів на 270. І зараз вже ми показуємо всім іншим нашим громадянам, що закон можна порушувати, що можна розраховувати про те, що строки закону і штрафи будуть продовжені. І найголовніше, ми показуємо те, що закон не рівний для всіх. Тернополянин Віктор Лехман має два авто на єврореєстрації – «Мерседес Віто» та «Форд Мондео». Першу машину купив у Литві майже за 75 тисяч гривень. Її розмитнення, за словами чоловіка, коштуватиме стільки ж. За друге авто заплатив 25 тисяч гривень. Розмитнення, каже Віктор, коштуватиме 67 тисяч гривень. Звичайно, що я щасливий, що мене не штрафують на 170 тисяч, але це відтермінування, це просто відтермінування, нічого не міняється. Віктор – багатодітний батько. Свої автомобілі він планує розмитнити через 2 місяці. Надіємося, що зараз щось будуть міняти. До 2 місяців обіцяють зробити новий закон, там внести зміни, що можна буде розмитнювати і автобуси, і грузові автомобілі, плюс будуть пільги для різних верст населення, тобто бійців АТО, і інвалідів, і багатодітних. Нагадаю, 22 серпня цього року завершився термін, упродовж якого власники авто з іноземною реєстрацією мали можливість їх розмитнити та зареєструвати, не сплачуючи штрафу. 29 серпня президент Володимир Зеленський запропонував Раді відтермінувати штрафи для власників таких машин. Максимальний штраф за невчасне розмитнення був передбачений – 170 тисяч гривень, або ж авто могли конфіскувати. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.